Якими подіями запам'ятався ще один робочий день? Розкажемо в інформаційному випуску новин і одразу до найголовнішого. Не трамваями єдиними, або тролейбуси по-вінницьки. Якість газу визначено, перевірку пройдено. До надзвичайних ситуацій готові. Школярів навчали, як діяти у разі небезпеки. Трамваями єдиними у Вінниці на базі міського депо почали виготовляти сучасні тролейбуси. Громадський транспорт нового зразку економніший за своїх попередників та має інший, більш модерний дизайн. Над зборкою тролейбусу працюють вже 3 місяці. Однією з перших на виробництві побувала Софія Бедерева. Зроблено у Вінниці. У міському депо працюють над створенням нового тролейбусу. Збирають його переважно з українських запчастин. Від своїх попередників цей рогатий відрізняється перш за все економічністю. У транспортній компанії порахували, сучасні двигуни дозволяють заощаджувати до 100 тисяч гривень на місяць. Крім того, серед новинок – акумулятори, завдяки яким тролейбус матиме запасні 5 кілометрів автономного ходу. В цьому тролейбусі така ізюминка, як автономний ход до 5 кілометрів. Він дає змогу при обриві контактної мережі, при неісправності десь контактної мережі об'їхати даний участок дільниці або заїхати в депо без, скажімо, напруги 600 вольт, а на своїх акумуляторах. І хоч сам тролейбус іще не випробовували на вінницьких дорогах, водії мали змогу протестувати окремі його деталі. Як-от нові струмоприймачі для штанг, якими рогатий чіпляється за електролінію. Вони хоч і дорожчі за старі, проте більш надійні, адже рідше виходять із ладу та не пошкоджують контактну мережу. Углі ходять прекрасно, углі не б'ються. Раніше ми міняли їх раз в день, раз в 2 дні. Це я на них від'їздив 2 неділі, і вони ще будуть ходити. Самі вставки. Вони лінію не портять, затирають лінію, тому що от наші взяти, да, то вони царапають лінію. Ці углі, вони, виходить, затирають, бо вони аж червоні, виходить, від цієї меді. Традиційно транспорт обладнають пандусом. У салоні пасажиромісткістю у 97 осіб працюватиме Wi-Fi. Остаточну вартість такого тролейбусу іще підраховують, проте, за словами міського голови, вона не має перевищувати 5 мільйонів гривень. На сьогоднішній день ми повинні підрахувати і оптимізувати відповідну вартість. Вона однозначно повинна менше бути ця вартість, ніж просто купити тролейбус там будь-якого виробника. Тоді буде сенс цим питанням займатися. Ну, ми розуміємо, що крім того, що ми виготовляємо тролейбус, ми ще створюємо додаткові робочі місця для робітників безпосередньо. Звичайно, це і інноваційні відповідні технології. Над створенням громадського транспорту нового зразку працюють уже 3 місяці. Після остаточної збірки його тестуватимуть. А на перший маршрут рогатий вийде уже на початку травня. Тоді ж планують оголосити конкурс на найкращу ідею для назви вінницького тролейбусу. Загалом у планах на 2019 рік випустити 4 таких одиниці. Софія Бедерева, Олександр Малий, телеканал «Вінниччина». Перевірку пройдено. У «Вінницягаз» оприлюднили результати аналізу компонентного складу та калорійності блакитного палива. Як повідомляють у компанії, за результатами дослідження газ у мережах Вінниччини за своїми фізико-хімічними параметрами та компонентним складом відповідає встановленим нормам та стандартам. Нагадаємо, відбір блакитного палива для аналізу його якості проводили вчора на газорозподільному пункті у мікрорайоні Поділля. Для цього залучили співробітників компанії «Вінницягаз» та фахівців найближчої спеціалізованої лабораторії ПАТ «Житомиргаз». Проби блакитного палива публічно відбирали та досліджували в рамках флешмобу «Здайте аналіз», що проводиться серед газовиків у різних куточках України. Абсолютно газ відібраний відповідає встановленим нормам та стандартам, тому ми раді ще раз підтвердити, що постачаємо вінничанам якісний газ. Це була акція по всій Україні, був кинутий виклик «Нафтогазу» і «Облгазам». Ми взяли участь, долучилися, прийняли виклик і підтвердили належну якість газу в наших мережах. У
двох профтехучилищах Вінниччини відкриють навчально-практичні центри. Держава виділила 50 мільйонів гривень на модернізацію закладів профосвіти. За ці кошти на базі 45 профтехів створять навчально-практичні центри, де учні працюватимуть із сучасною технікою та матеріалами. Про це повідомляє прес-служба Міносвіти. У Вінницькій області такі центри обладнають у Барському професійному будівельному ліцеї та Вищому професійному технічному училищі номер 41 міста Тульчин. У першому готуватимуть монтажників систем утеплення будинків, у другому – слюсарів. Вінницькі рятувальники для учнів 27-ї школи провели День цивільного захисту. Бійці служби 101, патрульні поліцейські та медики навчали школярів діям при виникненні різного роду надзвичайних ситуацій. Захід розпочався із навчальної тривоги, під час якої зі школи була проведена евакуація всіх, хто на момент сигналу перебував у приміщенні навчального закладу. Рятувальники розповіли учням правила особистої безпеки вдома, в школі, під час відпочинку на природі, а також роз'яснили, якими можуть бути наслідки у випадку їх ігнорування. Захід проводиться щорічно. Сьогодні розпочинаємо в цій школі і до кінця місяця у всіх школах міста Вінниці пройдуть подібні захисти. Мета цих заходів – навчання дітей правилам безпечного поводження в побуті, при навчанні, при проведенні дозвілля, виховати в них згуртованість, допомоги, надання допомоги друг другу, і щоб вони виросли гідними громадянами нашої країни. 10 пожеж в екосистемах за добу. Одна з них у Вінниці поблизу музею Пирогова. На ліквідацію вогню виїхали бійці ДСНС. Про надзвичайну подію повідомили мешканці мікрорайону. До слова, всього в 20 метрах від пожежі знаходиться автозаправна станція, а на місці, де розповсюджувалось полум'я, прокладена газорозподільна труба. За словами вогнеборців, найімовірніша причина загоряння – підпал. Не виключено, що вогонь міг виникнути через недопалок. Служба порятунку закликає суворо дотримуватись правил пожежної безпеки та не провокувати загоряння в природних екосистемах. Пам'ятайте, що спалювання сухостою може спричинити тяжкі наслідки, такі як руйнування родючого шару ґрунту, загибель тварин, а також неконтрольоване поширення вогню. Під час відпочинку на природі необхідно пам'ятати, що порушення правил пожежної безпеки несе загрозу не лише навколишньому середовищу, а й в першу чергу вашому життю та здоров'ю. Рятувальники та силовики готуються до дебатів на Олімпійському. Керівництво Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції України та ДСНС вже прораховують можливі варіанти розстановки сил та засобів. Зокрема, правоохоронці обговорили кількість особового складу, яку необхідно буде залучити до забезпечення безпеки. Також йшлося про взаємодію та координацію дій всіх підрозділів систем МВС, які братимуть участь в охороні публічного порядку. У Вінниці відбудеться жіночий бізнес-форум «Він Леді Фест». Його спікерами будуть кращі бізнес-леді України, відомі політичні діячі та бізнесмени. Серед них президент України 2005-2010 років Віктор Ющенко, а також секретна гостя зі сфери шоу-бізнесу. Організатори зазначають, що на учасників форуму чекає багато цікавих гостей, захоплюючих історій успіху, корисних і мотивуючих майстер-класів та багато сюрпризів. Також відбудеться благодійний аукціон «Астерія», на якому представлять ювелірні прикраси з бурштину, а зібрані кошти спрямують на підтримку притулку для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Участь у форумі абсолютно безкоштовна, але не всі бажаючі змогли стати його учасницями. Основні критерії відбору – анкет, наявність власного бізнесу та висока мотивація. Захід відбудеться за підтримки Вінницької міської ради. І на завершення випуску про погоду на 12 квітня. Протягом усього дня у Вінниці буде триматись хмарна погода без опадів. Ніч мине за температури 10 градусів. Денні показники в межах від 8 до 12. Ось таким випадком.
видався на події день сьогоднішній, якою інформацією завершиться робочий тиждень, розкажемо вже завтра. На цьому ставимо крапку і кажемо до побачення, до зустрічі на рідному каналі.